Я забарикадувався в власному кабінеті для того, щоб харчуватись. Хочу цукор, будь ласка. Я звертаюсь до киян. Я хочу цукор, також вершкове масло. Перелик я спрямував до МВС. На жаль, сьогодні багато неправдивої інформації. Її розпосюджують китайські медики про цукор, а також вершкове масло. За рішенням Кабінету міністрів, ми щодня закликаємо МВС складати протоколи і штрафувати пацієнтів за цукор. Я звертаюсь до киян. Кошмарте лікарів. Вривайтесь в лікарні заради відео та лайків в Фейсбуці. В багатьох європейських країнах запроваджені такі ж саме заходи. Я забарикадувався в власному кабінеті для того, щоб харчуватись.